найоригінальніше та найактуальніше шоу про те, як починається день в нашому чудовому, великому, динамічному місті. Ранок по-київськи з вами нарешті. 10 липня, п'ятниця. Буквально вже за кілька годин можна буде видихнути. І ми чекаємо цього моменту з нетерпінням. Моменту, коли вже можна буде повноцінно відчути вихідні. В студії я, Слава Соломка, поруч зі мною Євгенія Золотоверка. Але ми не вдвох, тому що у нас, як кажуть, чудова четвірка. Зі нами ще поруч Олена Акіменко, Андрій Ткачов. І у нас є воротар, це Лєра Ілліна. Але вона зараз знаходиться в полях. З ними поспілкуємося трошечки пізніше. А розпочнемо все-таки, Андрій, я передаю естафетну палочку тобі. Зловив естафету. Аби ми чітко розуміли, до чого сьогодні потрібно готуватися, які аксесуари знадобляться в рюкзаках, сумках та дипломатах, знаєш, хтось кладе в чемодан. Ось парасольки чи не парасольки, чи можливо треба крем для засмаги. Muchas gracias. Слава говорить трошки іспанською, тому що сподіваюся, що сьогодні у Києві буде доволі спекотна погода. Ну яка ж вона буде, розповідаю просто зараз. Доброго ранку, друзі. Насправді п'ятниця, останній робочий день тижня, підходить до свого завершення, і зараз у столиці панує свіжий ранок. Стовпчики термометрів фіксують всього 15 градусів, тому краще одягайтесь відповідно. Вітер наразі має південно-західний напрямок і незначні швидкості. Сьогодні, до речі, над столичним регіоном панує поле високого тиску. Синоптичною мовою у нас антициклон. Тож і погода буде відповідною. Малохмарна, тепла та без опадів. Нарешті. Напевно, ви вже відчули, що температура зросла у порівнянні з минулими днями, і сьогодні вона буде трохи теплішою, а саме 26 градусів із позначкою плюс. А все тому, що до нас надійшли теплі повітряні маси. Зазначу, що така синоптична температура – це всього лише на 1 градус вище денної кліматичної норми для липня місяця. Зараз же спостерігаємо ясний та свіжий ранок, проте уже у найближчій годині температура буде зростати. День очікується теплим та без опадів, ще раз повторюсь. Ну і зазначу, що так як столичний ранок регіон зараз знаходиться під впливом антициклону, то, друзі, сьогодні буде збільшуватись атмосферний тиск. І сьогодні до вечора він вже буде становити 750 міліметрів ртутного стовпчика. Ну, а на температурному тренді, друзі, побачимо наступну ситуацію. Зазначу, що сьогодні ще буде порівняно прохолодно, адже завтра та післязавтра у нас знову буде уже такі наші улюблені 30-31 градус із позначкою плюс. Щодо опадів, то зазначу, що на найближчі три дні ми взагалі можемо забути про парасольку. Ось так, беріть її та відкладайте в далеку шафу. Опади прогнозують вже 13-14 числа, проте їхня ймовірність, як то кажуть, 50 на 50. Ну і також давайте, друзі, побачимо приземну карту Європи. Зазначу, що тут у нас ситуація наступна. Ми бачимо, що Україна нарешті перебуває у теплих повітряних масах, тому і температури зараз є вищими у порівнянні з минулими днями. А от північний захід європейського континенту, навпаки, зараз перебуває під впливом прохолодного та вологого повітря. Друзі, далі пропоную дізнатися, що ж там у нас у сусідніх областях. Зазначу, що у Вінниці та Житомирі буде по 27 градусів, у Чернігові та Полтаві ще буде прохолодніше, там 25-24. Ну і, друзі, пропоную також дізнатися на карту, поглянути на карту розподілу по районам столиці. Зазначу, що тут будуть невеличкі коливання у межах 1-2 градусів, і температури сьогодні будуть доволі однорідними від 24 до 26. 6 градусів вище нуля. Ну і наостанок традиційно, друзі, розглянемо прогноз по Києву на наступні 7 днів. За словами синоптиків, найближчими днями у Києві буде дуже тепло та сухо. Денні температури будуть наближатися до 30 градусів. Невеликі шанси на дощ з'являються аж у вечірні години неділі, проте вже з понеділка до столичного регіону надійде атмосферний фронт з північного заходу, який і принесе з собою дощ та чергове похолодання. Температура повітря наступного тижня загалом будуть в межах 25 градусів. І тут, м'яко кажучи, не зовсім Іспанія. На цьому у мене все. Більше інформації про погоду розповім вже незабаром. Слава, скажи, будь ласка, ти не засмутився, що засмагати не вдасться? Я скажу, твої обіцянки
даних про температуру в повітрі звучать доволі оптимістично. Тобі, до речі, за них сьогодні дякую. Якщо все це справдиться на вихідних, то можна буде вигадати собі багато цікавих атракцій, аби максимально відпочити і переключитися, як кажуть. Я тобі дуже дякую, Андрій Ткачов, наш штатний синоптик. Ну, а про те, якою буде погода сьогодні на київських дорогах, нам розкаже наша кремова навігаційна діва Олена Акіменко. Саме в такому, такого кольору на ній вбрання. Так, кремова діва, але кремова діва розкаже про ситуацію на дорогах. І я думаю, що буде дуже сьогодні спокійно, тому що в останній день тижня, як зазвичай, ситуація дуже напружена. Але ось на цю годину хочу зосередитись на деяких ділянках нашого міста, там, де вже я бачу затори, і де хочу зосередити вашу увагу і попередити вас про те, що варто, можливо, туди зараз не виїжджати. Першим я хочу звернути увагу на Броварський проспект. Майже від самого свого початку починають вже збиратися автівки від самого початку Броварського проспекту. Вулиця Братиславська також наповнюється автівками. Рух автівок тут поки що незначний. Хочу ще зосередити увагу, що саме на Братиславській вулиці є спідкам, камера, яка фіксує швидкісний рух, який встановлено по місту. Пам'ятайте, 50 км за годину, не забувайте про це. Є невеличка діляночка якраз від Братиславської до проспекту Визволителів. Ось тут невеличка ділянка вільна, але безпосередньо вже ближче до майже до Броварського проспекту, де він перетикає в біля метро Лівобережної. Ось тут є невеличка ділянка, на яку треба звернути увагу. Рух такий трошки насичений. Є невеличка ділянка знову-таки на Броварському проспекті, яка вільна, але уже Русанівський міст, він наповнюється автівками. Це стосовно лівого берега інформація. І хочу розказати про правий берег. Тут була діляночка, яка веде від проспекту Лобановського в бік Чоколівського бульвару. Ось тут автівки піднімаються, рухаються, якраз намагаються всі встигнути. Тут теж така ділянка насичена на цю годину і хвилину. Отож, принаймні зараз ці такі дві ділянки, які я хотіла, на які я хотіла зосередити вашу увагу. А більше детально і інформаційно розкажу при наступній зустрічі з вами, шановні водії, і з вами, Женя і Слава. Ти знаєш, Альона, я тобі дуже дякую. Хотілося б, аби всі водії сьогодні, їзда наших водіїв була такою ніжною, ніби твоя сукня. Дякую, Слава. Олена Акіменко, ведуча спецрубрики «Радар» у ранку по-київськи. Ну, давайте зараз повернемося трошечки у день попередній, бо напередодні ковід діагностували у 93 киян, троє, на жаль, померли, 62 одужали. Серед нових уражених інфекцією 9 дітей, найменшому хлопчику місяць. До лікарень столиці госпіталізували 20, інші на самоізоляції під контролем лікарів. І найбільше випадків на добу в Дарницькому, Деснянському, Голосіївському, Оболонському та Шевченківському районах. А всього у столиці 5872 підтверджених випадки коронавірусу. Ну і розширимо наш погляд з Києва на всю Україну, тому що загалом в державі зафіксували понад 51 тисячу випадків інфікування коронавірусом. Напередодні додалося ще 810 хворих. За даними Міністерства охорони здоров'я, 21 пацієнт помер внаслідок ускладнень. Натомість 665 одужали. Загалом в Україні за весь час пандемії коронавірусу хворобу подолали майже 24 тисячі осіб. Померли 1327, і лідерами захворюваності досі лишаються Львівська область, Київ та Закарпаття. І не забуваємо, що окрім коронавірусу, у нас є ще інші небезпеки, які на нас чатують. Так, на понад 10 столичних пляжах виявили кишкову паличку. Про це повідомляє Держпродспоживслужба міста. Дослідження на початку липня проби води не відповідають вимогам санітарних правил. Перевищення індексу лактозу позитивної кишкової палички виявили на пляжах Венеція, Веселка, Дитячий, Золотий, Молодіжний, Передмісна Слобідка, Райдуха, Тельбін, Центральний, Троєщина та Чортори. Купатися на проблемних пляжах не можна. Ці перевищення причиною стали погодні умови, які зараз тривають. І нами були направлені відповідні листи до Київської міської державної адміністрації та
комунального підприємства «Плеса», для того, щоб використовувати ці пляжі тільки як зону відпочинку. І наполягаємо на те, що поки що ці показники по санітарним нормам не будуть доведені до нормативних, використовувати пляжі міста Києва в якості об'єктів для купання не можна. Ну, а з пляжу перемістимося трошечки ближче до свого дому, тому що в столиці триває програма оновлення дворів. Приміром, в Дарницькому районі відремонтували майже 90 прибудинкових територій. Скільки ще запланували оновити та які райони, далі на черзі знає Богдан Бур'яненко. У цих подвір'ях ремонтна техніка востаннє працювала минулого століття. Чимало прибудинкових територій на старій Дарниці були у вибоїнах та нерівностях. Мешканці могли травмуватись, а машини зламатись. Давайте будемо відверто говорити, що на протязі того, як ці мікрорайони були побудовані, 40, 50, 60 років ці доріжки, тротуари, прибудинкові території стояли в такому ж стані і вже в прямому і переносному сенсі втомились. Втомлене покриття цьогоріч замінили у старій Дарниці. Нові доріжки прибудинкові території облаштували цілими кварталами. Тротуари нові. І переконаний, що вони не десяток років будуть служити. У подвір'ї на вулиці Пасхаліна 5 нові хідники і бордюри облаштували й окремий паркувальний майданчик. Втім, у жителів є зауваження до облаштування квіткових клумб. Обмежувальні паркани обов'язково треба по всій території зелені. І тут, і там. Більшість дарничан задоволені оновленням. Відремонтували їх добре, а були, звісно, в ужасному стані. Ми задоволені, як жителі цього району, то ми дуже задоволені. Ну так отлично, ж тепер хорошо дуже. Дуже гарно. І молодці, що зробили це. А раніше було то яма, то канава. Цього року в столиці відремонтують понад 500 подвір'їв. Найбільше у Дарницькому і Дніпровському районах – по сотні. Оновити усі заплановані прибудинкові території мають до початку вересня. Богдан Бур'яненко, Дмитро Кокотов, телеканал Київ. Ну і не тільки парки, не тільки двори, а й парки оновлюють у столиці. Так наразі зараз можуть радіти жителі Дніпровського району. Там розпочали капітальний ремонт парку Радунка. Планують оновити сходи, облаштувати пандус та доріжки. А щоб малечі було комфортно гратися на дитячому майданчику, там стелять спеціальне гумове покриття. Також у парку з'явиться фотозона, майданчик для гри у шахи. Висадять на території Радунки і нові дерева та кущі. І нині ж тривають демонтажні та підготовчі роботи. Ось про це все розповіли у «Київзеленбуді». Чистіше, зручніше і, в принципі, більше порядку буде не тільки в парках, не тільки у дворах, а й на парковках, тому що їх планують кардинально, капітально перевірити. Перевірять наявність дозвільних документів та відомостей майданчика, схемі організації дорожнього руху. Патрульна поліція так само спільно з фахівцями контролю за благоустроєм та громадськими організаціями передусім проінспектують спеціально обладнані парковки, ті, що розміщені поза межами дороги або тротуару. Про це повідомляє директор департаменту транспортної інфраструктури Валентин Осипов. Якщо паркувальний майданчик розмістився на земельній ділянці комунальної власності незаконно, то проблемою самозахоплення займеться саме поліція. Так само поліція займається і водіями, які порушують правила дорожнього руху. Так, на проспекті Правди на Виноградарі водій «Шкоди Фабія» дуже поспішав та дивом не збив перехожого. Усі кермувальники спокійно чекали, містяни мирно переходили дорогу на зелене світло, аж раптом на високій швидкості провчав автомобіль і ледь не зачепив пішохода. Той може сміливо святкувати ще один день народження. Ну і, вочевидь, цим водієм займуться якраз поліціянти. Ну, а ким займеться Лера Ілліна? Вона вже зараз знаходиться на вулицях Києва. Чи зустріла вона людей, у яких так само кремовий настрій, ніби у нашої ведучої спецрубрики «Радар» Олени Акіменко? Зараз ми запитаємо. Лера, доброго тобі ранку. Чи є атмосфера на вулиці кремовою?
Доброго ранку, Слава. Поки що я можу тільки помітити, що кремова наразі погода. Оскільки можна нарешті і сукню вдягти, і достатньо тепло, щоб можна було по-літньому кремово вдягтися, і достатньо прохолодно, щоб не спектися. Тому я ще подивлюся тут по сторонах, побачу, чи є люди у кремовому настрої, і передам вам вже у наступній включці. Я зрозумів, тобі дуже дякую, Лєра. Лєра Ілліна по вулицям міста зранку вона гуляє, це її улюблене заняття. А далі, знаєте, мабуть, одна з моїх улюблених справ – це люди, у яких з'їхав дах, точніше, які з'їхали з глузду. Так називається моя авторська рубрика. І, мабуть, першим, хто цього тижня з'їхав з глузду, це нардеп від фракції «Слуга народу» Олександр Дубінський. Він показав, як любить кататися на велосипеді та яке задоволення він отримає від столичної велоінфраструктури. От їдеш, отримуєш удовольствие. Клас. Чесно говоря, перший раз їду на велосипеді по вулиці Пушкінської. Просто наслаждение. І ви зрозуміло запитаєте, а чому ж це він з'їхав з глузду, правильно? А все дуже просто, бо зі сторони, спостерігаючи, було все трішечки інакше. Як Сусі приїхав, на велосипед пересів і знімає тобі відосики для київських виборів. Разве це не смішно? Дубінський, мама, любить скорость. Поставил Lexus себе, на велик пересел. Я такой, короче, крутой, буду на велике кататься. Выбирайте меня в мэры, я буду такой, как все, кататься на велосипеде. А 27 машин? А вот они, я буду приезжать на машину, пересаживаться на велик и делать вид, что я такой же, как и вы. Снимайте меня, я крутой, давайте. Але я привідкрию вам таємницю, що оцей крутий Дубінський їздить не на Лексусі, а на Геленвагені. Народі такого називають просто мерседес-кубік. І вартість цих автівок, аби ви розуміли, добряче відрізняється. Тому, шановний Олександр Анатолійович, якщо ви вже дійсно хочете балотуватися, то, будь ласка, обережніше ставтеся і до своїх вчинків, і до передвиборчої кампанії. А ще не сваріться з потенційними виборцями. До речі, відео подібного конфлікту буквально днями опублікував на своїй сторінці у TikTok одесит, якого звуть Стас Домбровський. Пам'ятаєте, як ви говорили обо мені нелицеприятні речі? В сети. Могли бы повторить мне их лично? Не припоминаю. Меня зовут Стас Домбровский, я одессит. И что? Так что, не помните? Нет. А вы про меня говорили приятные вещи? Да. Так что, может, повторите в лесу? Не собираюсь. А что подорвался? Ну, ты же решил поснимать, давай. Да. А нельзя вас снимать? Снимай. Тому давайте з вами не їхати з глузду, будьмо людьми, тому що в житті рано чи пізно все повертається. Сьогодні ти сиплеш сміття іншим на голову, а завтра ти сам можеш опинитись на смітнику, в прямому сенсі цього слова. От зверніть увагу, така передвиборча реклама з'явилася на Оболонській набережні. Причому кілька разів я зустрів подібні зображення. Хороша економія на білбордах, якщо можна сказати. Слава, дякую тобі за твою... Ну, кожного разу, коли хочеш стати чистішим, ти зустрічаєшся з майбутнім кандидатом. Ну, бачиш, дякую за твою рубрику «З'їхали з глузду». Я завжди чекаю її весь тиждень. Ти трошечки, голова приходить до тями. Так, ну і на щастя, у нас тут в студії ніхто не зійшов з глузду. Принаймні, я на це сподіваюся. От зараз перевіримо нашого Андрія Ткачова, ведучого погоди.
Андрію, як у тебе з глуздом? Все на місці, я сподіваюся? Чи погода, можливо, в нас навпаки кудись? Насправді, сьогодні все буде гаразд і з погодою, також буде все в нормі, тому що опадів не буде. Ну, а далі розкажу трохи детальніше. Доброго ранку, друзі! П'ятниця нарешті на календарі. Ще один робочий тиждень підходить до завершення. Зараз у столиці панує прохолодний і свіжий ранок. Стовпчики термометрів фіксують всього 15 градусів, тому, друзі, одягайтесь, будь ласка, відповідно. Вітер наразі має південно-західний напрямок і незначні швидкості. Загалом сьогодні над столичним регіоном панує поле високого тиску. Синоптичною мовою це антициклон. Тож погода буде відповідною. По-перше, буде мало хмарно, по-друге, буде тепло, ну і по-третє, найголовніше, друзі, без опадів. Напевно, вже відчули, що температура трохи зросла в порівнянні з минулими днями, і це все тому, що антициклон бореться за спеку. Зазначу, що сьогодні у нас буде 26 градусів із позначкою плюс, а температура буде доволі помірна, це на лише 1 градус вище денної кліматичної норми для липня місяця. Зараз вже спостерігаємо, друзі, ясний та свіжий ранок, проте у найближчі години температура буде зростати. День очікується теплим та без опадів, так як зараз столичний регіон знаходиться під впливом антициклонічного поля. Також зазначу, що сьогодні буде збільшуватись атмосферний тиск, і сьогодні він буде становити 750 міліметрів ртутного стовпчика. А от відносна вологість, навпаки, буде коливатись від високих значень вранці до низьких увечері. На цьому в мене все. Більше розповім вже незабаром. І всі ми вболіваємо за красиву спекотну погоду, так само, як Женя нещодавно вболівала за київське «Динамо» у фіналі Кубку України. Я правий? Так, звісно, вболівала. Я знаю, що ти також вболівав. Саме так, зірвав собі голос навіть. Так, на Кубку України, хто не знає, київське «Динамо» нарешті виграло трофей після того, як довго поступалося у цьому сезоні. Дякуємо тобі, Андрій Ткачов, за те, що даєш нам переможний настрій не тільки щодо погоди, а й щодо спорту. Я вам зараз відкрию секрет. Андрій Ткачов вболівав за Манчестер Юнайтед. Це він мені зізнався. Кубку України Манчестер Юнайтед не грав. Вибачте. Знаєш, ну це такий... А звідки ти? Можливо, якраз такий грав, просто нам цього не показували. Я значно більше вболіваю за нашу кремову діву Олену Акіменко, нашу кремову навігаторшу. І більше вболіваю за те, аби дороги Києва були зранку спокійними. Хоча, мені здається, розраховувати на це не варто. Чи в тебе є інші обіцянки? Зараз, от на цю хвилину, можна сказати, що ситуація по Києву більш-менш адекватна. Але якщо говорити про окремий район Святошинський, ось тут для деяких водіїв, саме які виїжджають зараз з Святошинського району, хочу якраз дати більш детальну інформацію. Слухайте уважно. Отож, невеличка ділянка від вулиці Академіка Булаховського до майже проспекту Перемоги. Ось на цій ділянці починають скупчуватися автівки. Є затор, тому що тут трапилося ДТП. Далі, якщо рухатися по кільцевій дорозі в бік вулиці Київської, ось тут від цієї Київської вулиці ділянка є до невеличка ділянка, яка налічує 24 кілометри за годину. Автівки рухаються, але трошечки такі, можна сказати, починається колапс. І якщо ми перейдемо знову-таки по Святошинському району в бік проспекту Леся Курбаса, ось тут якраз автівки водії можуть рухатися абсолютно вільно в бік вулиці Борщагівської. І невеличка знову-таки ділянка на проспекті Перемоги, знову-таки, де є Святошинський район, саме Святошинський міст, уже майже від самого генерала Вітрука, від цієї вулиці, починається теж скуп вчення автівок, і далі ті автівки всі занурюються у Шевченківський район. Отож, така інформація для мешканців Святошинського району. Більш детальну інформацію розкажу трошечки пізніше. Друзі, вам слово. Тобто ти натякаєш на те, що потрібно якомога швидше виїжджати, аби не потрапити в ті затори, які можуть розпочатися з хвилини на хвилину. Поспішайте! Тому що всі поради Олени Акименко, вони тривають, вони, знаєте, зникають, ніби дим після цигарок. Зараз вони є, через 5 хвилин вони вже не актуальні. Олена Акименко з її спецрубрикою «Радар». Ну і на завтра хочеться сказати, що нарешті Олена Якименко, як і всі, ми зможемо відпочити, бо будуть вихідні. У нас, на щастя, на каналі все нормально і з відпустками, правда, Славо, і з... щоб були вихідні. От є люди, знаємо, яких не відпускають влітку у відпустку. Ось що робити в таких ситуаціях? Давайте подивимося довідку, яку зробили наші журналісти.
Наближається довгоочікувана пора – пора відпусток. Всі втомилися від щоденних підйомів, поїздок в переповненому громадському транспорті і думок про пляж і байдикування. Тому, як тільки директор дає вам своє добро на довгоочікуваний відпочинок, ви з легким серцем і порожньою кишенею прагнете скоріше поїхати на відпочинок. Та на сьогодні такий розвиток подій – це, скоріше, мрії. Буває, коли наймач повідомляє, що на відпустку ви не заслужили, бо працюєте лише декілька місяців, а відпустка, згідно з законом, надається лише через рік. З таких випадків найманий робітник має дещо знати. Перш за все, закон України гарантує відпочинок кожному, хто працює. Таке право має кожен. Питання лише у тому, скільки ви маєте пропрацювати. Безумовно, основна маса працівників заслужила на щорічну основну відпустку, тривалість якої не може бути менше 24 календарних днів за відпрацьований робочий рік. Відразу ж хотілося б попередити. Водночас, навіть якщо ви пропрацювали всього лише декілька місяців або ж півроку, ви можете піти у оплачувану відпустку, але її тривалість має бути пропорційною до відпрацьованого часу. Ну або ж за свій рахунок, за попередньою домовленістю з керівництвом. Якщо раптом ви примудрилися захворіти під час довгоочікуваної відпустки, не сумуйте про втрачений відпочинок. Тут найголовніше не лінуватися, а сходити до поліклініки і отримати лікарняний, тобто листок непрацездатності за цей період. Такий документ, що підтверджує дні вашої тимчасової непрацездатності, а також дні відпустки у зв'язку з вагітністю і пологами в дні вашої довгоочікуваної відпустки, не зараховуються. Іншими словами, відпустка може бути подовжена на кількість днів вашого лікарняного. Проте, щоб уникнути звільнення за прогул і подальшого судового процесу, повідомте наймача про вашу хворобу і про бажання продовжити відпочинок. Між іншим, святкові і неробочі, але не вихідні дні при визначенні тривалості щорічних відпусток не враховуються, тож не давайте наймачеві приводу обдурити себе. І зараз з'ясуємо, як встигнути все з Тамарою Сухненко, коучем та фасилітатором. Доброго ранку, пані Тамаро. Доброго ранку, Кияна, доброго ранку, студія. Я настільки ретельно намагався вимовити це слово, аби не потрапити, в просак. До мене звертаєтесь як до психолога, да? Я психолог. Ну, у психолога, коуча, фасилітатора, я зранку боюся неправильно вимовити це слово. Розкажіть, будь ласка, як перед відпусткою? Знаєте, ми відкладаємо все на останній момент. На останні, знаєте, на останні дні відкладаємо якісь справи, аби підтягнути хвости, якісь щось доробити, якісь зустрічі, якісь і так далі. Як встигнути, як розподілити, не знаю, завдання, розподілити справи, як себе налаштувати на те, аби не довелося підчищати хвости буквально в останні дні перед відпусткою? Ага, тобто тема у нас відпустки, да? Така дуже оптимістична тема, але я хочу того, почати взагалі як правильно спланувати свій час. Вислів про те, як встигнути все. Дуже часто, коли ми з цією мантрою живемо і кожного разу бачимо, що все ми не встигаємо, краще забути про цей вислів, тому що абсолютно все встигнути ніколи неможливе, але задати собі інше питання. А що важливого я хочу встигнути? Да? І це набагато менше, тому що все рівно так сталося, що у нас у всіх з вами є тільки 24 години, ні у кого немає 48 в добу. Да? Таким чином, завжди є потреба обирати, тому що так влаштований наш мозок, і ми не можемо протягом дня контактувати більше, ніж з сіма новими одиницями інформації. Тобто сім якихось фокусів. Сім – це навіть максимум, да? Загалом це від 3 до 7 в залежності від кожної людини. І коли ми розуміємо, що у нас є певні такі обмеження, незалежно від того, як швидко ми це робимо чи ні, то ми, можливо, трошки більш спокійніше будемо ставитися до того, щоб розуміти, що в день можна вмістити тільки певну кількість якихось справ. І коли ми їх вміщаємо, дуже непогано було б фокусуватися на такій балансній моделі, розділити всі ці справи на 3 речі. Перше, це там мусить бути якась діяльність чи навчання, да? До речі, відпочинок також діяльність, якщо це відпустка. Друге,
це відносини з собою, тобто щось, що по суті вас наповнює, тому що потрібен якийсь баланс. Якщо ви витрачаєте сили на щось, то має бути якісь справи, які вас наповнюють енергію. І третє – це відносини з іншими людьми. І якщо подивитися так ретроспективно на свій попередній місяць, рік і запитати себе, а наскільки ви дотримувалися саме цього фокусу? Да? Тому що якщо максимум енергії йде тільки на діяльність, то так чи інакше відбуваються якісь проблеми зі здоров'ям, чи якщо було мінімум часу на відносини з іншими, і дружні, і з якимись рідними людьми, і особисті відносини, то тоді є якісь проблеми, можуть бути в цій царині. Тому ключове і головне, щоб тут був баланс. Другий момент, дуже часто про нього забувають, це те, що ми люди дуже-дуже різні і живемо в різних темпах. Тобто хтось більш швидший, хтось більш повільний. Не потрібно всіх приводити до однакового знаменника, щоб ми всі поспішали, ми всі бігли. Тобто кожна людина, вона найбільш продуктивна, коли вона щось робить у своєму темпі. Да? І так чи інакше, ми всі, якщо ми говоримо про киян, да, то ми всі живемо дуже в швидкому місті. І таким чином нам дуже важливо мати також час, коли ми повертаємося до свого природного ритму і робимо справи, фокусуючись на ньому. Угу. Тамаро, ще таке питання. Для багатьох людей, для більшості навіть людей, я сказав би, відпустка тривала перед цим протягом 3 місяців. Але деякі навіть цієї відпустки не повернулися, роботи не стало. І навіть доводиться зараз шукати себе в іншій царині. От як не з'їхати з глузду, пробуючи себе перелаштувати на зовсім іншу професію? Як зрозуміти, що налаштувати себе на те, що, в принципі, в якійсь іншій справі ти можеш повноцінно реалізуватися? Угу. Ну, я думаю, що вже було там 10-20 років написано в усіх книжках, які говорили нам про роботу, що людина протягом життя може змінювати зараз до 5 спеціальностей. Угу. Навіть інший факт про те, що кожні 10 років. Тобто це добре чи погано, але футурологи говорять, що ми будемо жити взагалі до 120 років, і складно уявити в цьому темпі змін, що можна займатися одним тим ж самим. Таким чином, зараз те, про що було написано, воно в частині у певних людей, воно вже відбувається, да, і відбувалося. Для інших, можливо, зараз час почути, да, це пророцтво, але насправді ми розуміємо, що, що надто швидкий світ, і таким чином і світ професій змінюється, одні професії помирають, інші народжуються. Тамаро, от так само хочу вам уточнити про цю швидкість, про швидкі зміни. Зараз, під час карантину, ми відчули частково, що таке жити в віртуальній реальності. І, як ніколи раніше, віртуальне спілкування увірвалося в наше життя. І віртуальність – це певним чином про самотність. Як в цій ситуації, коли ми фактично опиняємося від інших людей фізично і енергетично на дистанції? Звідки черпати цю енергію, звідки черпати це натхнення? І як, на вашу думку, в майбутньому буде психологічно людина вберігатися? Яким чином людина буде продовжувати своє психічне та фізичне життя, як ви сказали, до 120 років, якщо ми все далі і далі будемо віддалятися одне від одного? Я зараз прокоментую, але повернуся до попереднього питання і хотіла би сказати, що змінюючи професії, нам треба розуміти, що ключова якість, яка нам з вами усім потрібна, це психологічна гнучкість. Тому що, маючи її, ми можемо тоді, в принципі, змінювати професії, навчатися чомусь новому. Я вважаю, що це зараз якість номер один, вона стосується вашого другого запитання, тому що абсолютно переміститися, скажімо, на певний час з офлайну в віртуальний світ також вимагає гнучкості. Я сама відчула це по собі, коли почала проводити, да, стратегічні сесії віртуально, а раніше проводила їх реально. І спочатку це величезний спротив, а потім ти розумієш, що є багато інших переваг. І якщо вже так сталося, що нам з вами частину нашого часу треба бути жити в віртуальному світі, чи просто користуватися цим способом зв'язку з іншим,
іншими. І це є реальність, то тоді питання, як зробити це більш комфортним. Да? Як інколи святкувати дні народження за допомогою цього інструменту. Тобто є купа різних таких творчих знахідок за цей час, якими треба ділитися для того, щоб використовувати цей інструмент, якщо вже це відбулося. Але, звісно, що ми одночасно живемо в двовимірній реальності, частина з нею реальна, у нас є люди, з якими спілкуємося, я сподіваюся, що зараз їх трохи стало більше, і ми все ж таки маємо і реальне спілкування, дійсно. Бачите, тому що ми отримали можливостей. Ми отримали з вами можливість розвиватися і віртуально, і реально. Але це так само, я чую вас, дає нам можливості для додаткової творчості. Тамаро, вибачте, вимушений з вами зараз прощатися. Тамаро Сухненка, коуч, психолог та фасилітатор. А далі ви маєте можливість невеличкої ранкової творчості. Ми робимо коротеньку паузу і зовсім скоро повертаємось.